Добрий вам вечір. Прямим текстом Бліц півгодини. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про корупційно-бюджетний, так би мовити, скандал у Львівській міській раді, який виліз дуже наглядно саме сьогодні. І по свіжих слідах маємо можливість вам донести інформацію для того, щоб ви знали, що робиться там. І з уст сьогодні ви дізнаєтеся, це нашого гостя. Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді Руслан Кушулинський в нашій студії. Вас вітаю, Руслане. Доброго вечора. Це вечірній час. І запрошую вас до слова. Ми назвали це корупційно-бюджетний скандал. Маєте можливість уточнити, розповісти, власне, цю детективну історію, бо вона стосується фактично всіх людей, які зараз нас чують з екранів телевізора. Вам слово, більше того, воно напряму стосується практично близько 20 тисяч освітян і медиків, які живуть і працюють у Львові. Отже, передмова цієї теми. Після ухвалення державного бюджету України в 10-денний термін місцеві бюджети мають скоригуватися і ухвалити свої бюджети, враховуючи показники, які їм надає державний бюджет. При підрахунку вже місцевого бюджету з'ясувалося, що для наших освітян і медиків сумарно не вистачатиме на зарплату приблизно освітянам майже на 2 місяці коштів, а медикам майже на 1,5 місяці. Це на зарплату. Це на зарплату. На основне зарплату. Це означає, що це є близько, ну, це в дуже великі суми, близько 100 мільйонів. Гривень не вистачатиме. Практично держава показала, що 2 місяці до виборів є гроші, після виборів практично нема грошей. Державна влада сьогодні спонукає тим самим місцеві органи влади скорочувати працівників освіти і медицини, закривати школи, закривати лікарні тощо, обмежувати, мінімізувати практично цей апарат, який і так мінімальні доходи і прибутки мають люди. Бо це що вчителя? Вчитель не має більше де заробити. Цей основний вид діяльності, поки він прийшов до класу, поки після класу перевірив, після роботи перевірив там диктант чи контрольну роботу, скільки часу вона не має в іншому місці, де заробити гроші. Отже, розуміючи це, депутати почали вишуковувати, де знайти кошти, як мінімізувати видатки, проблеми в цій галузі. І ми почали переглядати наш бюджет міста. Цікаве, ми побачили, що в такій стрічці, щоб не називати, скажімо, бухгалтерські фінансові терміни, там КФК, КЕКи, тобто в стрічці в бюджеті виконавча гілка влади запропонувала такі видатки. Зокрема, вона називається 010116 КФК органи місцевого самоврядування. Дуже гарна назва. Тобто витрати на органи місцевого самоврядування. Отже, воно не витрати. Тобто органи місцевого самоврядування. Дуже гарна стрічечка називається. Що це означає? Це означає, що в цій стрічечці для наших телеглядачів, що там є зарплата, там є видатки на утримання, на телефон, на папір, на скрепки, на телефонні розмови, на відрядження тощо. Тобто практично на утримання чиновницького апарату. Виявляється, що на це утримання, а я хочу нагадати нашим глядачам, що в штаті штатних одиниць сьогодні, тобто чиновників, які працюють в Львівській міській раді, це є 1325 штатних одиниць. Це є величезний штат. За нашим підрахунком його треба скорочувати не менше, ніж на 20%. Ну, це не менше. Тобто, ми вже давно воюємо з міським головою. Це відома історія. Так, ми просто спонукаємо, вимагаємо винести нову структуру на затвердження. Що він не хоче робити і не хоче зменшувати кількість працівників. До слова, в 2006 році в такому в департаменті адміністрації міського голови, який зараз називається, тобто це є помічники, секретарки тощо, які обслуговують міського голову. Графік йому складають. Складають графік, можна поставити знак «дорівнює адміністрація президента», майже по кількості. Сьогодні там працює 44 штатні одиниці, в 2006-му працювало 11 штатних одиниць. Тобто ми бачимо, наскільки роздутий сьогодні штат людей, які працюють в команді садового. Мер працює. Ну, гаразд, хай буде так. Отже, ми почали аналізувати. Виявляється, що в цю стрічку заплановано на ці видатки відрядження, папір, файлики, скрепочки передбачено 14 745 200 гривень. Це означає, проста математика, розділяємо на 1325 працівників і виходимо, що на кожного працівника, секретарку, прибиральницю, тощо передбачається на рік 11 728 гривень
ось таких видатків. Це не зарплата. Це не зарплата, це утримання, це на діяльність. Ми починаємо дивитися тепер по департаментах, управліннях, на яке скільки передбачено. Так. Виявляється, що на апарат виконкому, де працює 72 штатні одиниці, передбачено 35 337 гривень. Ми можемо порозділити на 12 місяців, і ми побачимо на кожний місяць, скільки передбачено, потім можемо поділити на кожний день, скільки виділяється на скрепки, телефони, відрядження тощо. Наприклад, на адміністративно-господарське управління, де працюють 39 працівників, передбачено 37 136 гривень на кожного працівника. То майже 1000 гривень на кожного. Плюс-мінус. Тобто ви навіть по цих цифрах бачите, наскільки величезно роздуто. І як воно заховано, щоб його не було видно. І це не зарплати, це важливо. Це не зарплати. Отже, зарплати ми не чіпаємо. Так. Отже, в цій самій статті, тобто це не зарплати. Що ми почали дивитися? Отже, ми поставили на шальки терезів. Бюджетний процес взагалі передбачає, як один з принципів, справедливий розподіл видатків громади. Чи є справедливо сьогодні, при тому стані, що освітяни і медики, я говорю про це майже 200 тисяч працівників, помножте хоча б на 2, на 3, тобто їхні сім'ї, яка це є частка громади міста. І декілька департаментів, декілька чиновників, які собі таким чином, вольготно, комфортно, за рахунок громади, бо це ж ті самі вчителі і медики, їм платять заробітну платню. І відраховують, до речі, податки. Звісно, про що ми говоримо. Тобто за рахунок цих податків. Чи можемо сьогодні ми, як депутати Всеукраїнського об'єднання свободи, як представники громади, сьогодні поставити на шальки терезів, куди скерувати кошти, на зарплати, добавити зарплати вчителям і медикам і зменшувати на утримання роздутого штату чиновників. Тобто, власне, що ви вирішили? Що депутатський корпус вирішив? Отже, сесія вирішила і проголосувала, щоб майже 13 мільйонів гривень з цих видатків, власне, з цього, цієї стрічки передати 6 мільйонів на утримання, на заробітну платню працівникам медицини. Ті два місці, які не вистачають. Хоча б, звісно, це не покриє, це всі не покриє, два покриє. Але... І майже 6 мільйонів 800 тисяч передати працівникам освіти на зарплату. Хоча б, щоб люди могли отримати зарплату. Бо держава не буде враховувати цього. Байдуже, ми дали вам стільки. Хочу нагадати, що сесія звернулася до Кабінету міністрів, щоб вони переглянули бюджет, бо так неможливо буде. Вже була реакція з Міністерства фінансів, що ніяких переглядів вони не передбачають. Я думаю, що вони дотримуються того, і не варто вважати, що Київ колись там щось добавить. Додать, така процедура відбувалася і минулого року. Ми з бюджету міста, враховуючи потреби освітян, їм передавали, забирали з житлово-комунальних... Тобто коригували, скажімо так, вносили 20 зміни. Мільйонів, 8 мільйонів. Тобто ми забирали з чогось іншого. Що зараз відбулося? Відповідно, ухвала є підписана, міський голова підписав ухвалу, він міг її перевірити, є профільне фінансове управління. Контролюючі органи, зокрема прокуратура, не мала жодних претензій і своїх протестів на цю ухвалу не накладала. Яка перекидала гроші, ці тобто, витрат на так, зарплати. Отже, депутати це винесли, це проголосували, і жодних заперечень ні міського голови, ні контролюючого органу прокуратури на це не було. Аж раптом. Виходить, буквально в кінці минулого тижня, постанова Галицького суду, я її маю на руках, я можу її представити, копію. За головуванням судді Юрківа, чому я наголошую, я зараз доповім чому, я наголошую на це, про те, що за позовом 4 працівників, власне, департаменту адміністрації міського голови, які звернулися про забезпечення їх права, про ймовірність, яка може виникнути щодо невиплати їм заробітної платні. Суд задовільняє частково їхні вимоги, тим самим втручається в один пункт з бюджету і говорить, що з цього пункту бюджету, зокрема щодо передачі коштів з чиновників освітянам, вилучити частину. Тобто тим самим... Заблокувати це перекидання... Заблокувати, але частково. Угу. Тобто, що таке бюджет? Відповідно до бюджетного кодексу, цей документ є збалансований. Звідки ви берете, туди ви і передаєте. Тобто має бути баланс. Розбалансування не припускається.
Відповідно, суд. Це є прецедентне рішення. Такого рішення ще не було. Тобто безпрецедентне. Безпрецедентне, перепрошую. Безпрецедентне рішення, якого ще не було, щоб суд втручався у формування бюджету. Я хочу нагадати нашим глядачам, що це є прерогатива виключно місцевого самоврядування, тобто депутатського корпусу, представників громади. То Рада сама формує бюджет, вносить зміни, коригує. Внесення змін, закон про місцеве самоврядування, здається, стаття 27, цього, пункт 26, вказує про те, що це є виключне право вносити зміни і формувати бюджет. Виключно громада. Суд. І цей пан суддя Юрків своєю ухвалою практично призупиняє дію виключно одного пункту – передачу коштів в утримання чиновників на зарплати освітянам і медикам. Дуже швидко ця ухвала суду попадає на виконком міської ради, який на основі цієї ухвали, знову ж таки, ухвалює незаконне рішення – бо немає права виконавчий комітет самостійно втручатися в бюджет. Ми щойно про це говорили. Ухвалює рішення не враховувати взагалі цей пункт 25-й. Нема, не існує його в природі, хоча депутати його проголосували. І зобов'язує тоді вже виконавчі органи, фінансове управління перерахувати тепер без цього пункту. Цього пункту буцімто не існує. А до чого Юрків? Бо ви обіцяли сказати, тепер до чого Юрків? Чому я наголосив на цьому? Цей суддя, який цей призупинив суддя. Виявляється, що цей суддя вже не вперше втручається в місцеве самоврядування. Це той самий суддя, який виніс таку саму ухвалу Галицького суду щодо призупинення, бо це ухвала про призупинення, бо це ще не по суті, по призупинення рішення сесії щодо розпуску виконкому міської ради. Ну, спеціаліст по місцевому самоврядуванню. Отже, цей фракція звернеться сьогодні до всіх органів, власне, судових інстанцій. Я маю на увазі, це є і Вищу Раду юстиції, і Вищу кваліфікаційну комісію суддів, і в профільний комітет Верховної Ради з питань правосуддя щодо правомірності і діяльності цього судді. Бо це виходить за межі. Якщо суддя вважав, що ця ухвала про бюджет є неправомірна, він мав право накласти заборону, тобто ухвалу суду, на весь бюджет, тобто на всю ухвалу, а не вилучати частинку, тим самим розбалансовувати бюджет. Тоді треба сказати, звідки взяти, а куди дати. Тобто цього не було сказано. Або вся ухвала, бо це єдиний комплекс, єдиний документ. Неможливо рядочок вибирати. Якщо ти вибираєш рядочок, то він має бути збалансований, куди він йде, цей рядочок. Він звідки збереться і він кудись йде. Звідки йде дохідна частина, а є видаткова частина. Тобто, власне, це є проблема. Що є ще цікаво? Ми почали переглядати дії виконавчих органів влади, зокрема, в частині після ухвалення бюджету. Зокрема, на цю хвилину, на сьогоднішній день, іде проблема з виплатою зарплат освітянам. Виявляється, частина проблеми в тому, що так звані кошториси районні адміністрації не передали в казначейство, і профільне управління освіти з помилками подало документи в казначейство. Що це означає? Перше, означає, що виконавчі органи влади не зацікавлені в максимальному швидкому впровадженню цього бюджету в життя. Бо в них забрали велику частину з таких видатків, наприклад, як косіння трави. Для наших глядачів це майже 7,5 мільйонів гривень минулого року витрачено на косіння трави у місті Львові. Ніхто не може сказати, яка площа тих косінь, яка кількість разів було покошено. І хто потім з'їв то сіно. І хто потім, де то сіно утилізувалося. Тому ми сказали, стоп, зупинилися. Рік надзвичайно складний, важкий. Можливо, ми сьогодні цього року менше покосимо трави в половину. Ну, нехай вона виросте не на 2 сантиметри, а на 3 сантиметри вище. І, може, ми менше помиємо, як вас заплановано, з шампунем львівські дороги. Я думаю, що до Євро-12 вже і держава дасть, щоб поприбирати додаткові кошти, щоб поприбирати наші вулиці. Може, звідси забрати? Тому була
вказівка вищого керівництва міста про те, щоб не нести кошториси в казначейство. Таким чином бити по болючих місцях. А саботувати як? Фактично саботаж. Це є саботаж. Практичний саботаж. Сьогодні я особисто звернувся до казначейства, спитався, скажіть, будь ласка, яка проблема, чому не виплачена зарплата освітянам? Виявляється, що управління освіти міської ради з помилками здало документи. На що казначейство сказало? Нема проблем, ми готові, кошти є. Нарахувати зарплату освітянам. Подайте правильно. Я переконаний, що це протистояння має свій ґрунт, ця проблематика має ґрунт на тому, що Садовий не хоче змінювати того надутого штату. Садовий не має жодного бажання робити кореляції і спонукати до більш ефективної роботи працівників виконавчих органів. Тобто воно виглядає таким чином, що розуміючи, що бюджет фактично є катастрофічний, маю на увазі з точки зору Києва, так, де дійсно на два місяці там випадає чи півтора випадає, власне, не просто отримання власне зарплати, це є пряма, як то кажуть, стрічка бюджету, це перше зобов'язання органів місцевого самоврядування, так, і взагалі держави. Тобто розуміючи це, депутатський корпус забирає ті гроші з тих пунктів, де є сінокоси і всяке інше, розумієте, таке, де можна... Ми зараз говоримо чітко про на утримання так, чиновників. На утримання а у відповідь дзвінок судді призупинили, все нормально, і таким способом. Тобто люди захищають свої інтереси. Свої інтереси, так? Тобто, з точки зору батька міста, що є важливіше сьогодні для міського голови? Заробітна платня для освітян-медиків, чи вольготне, комфортне перебування чиновників. На превеликий жаль, що я сьогодні вже чую з уст керівництва міста. А що? Це хіба ми забирали? Це не ми забирали кошти в освітян? Це державні органи забрали? Виконавча влада державного рівня? От нехай вона і віддає. Але він, як батько міста, це, з іншого боку, це люди також розуміють. Тобто він відповідає за це виконавчу структуру, тобто виконавчу вертикаль. Та? І він зацікавлений, як голова цієї вертикалі, він зацікавлений в тому, щоб його підлеглі, щоб його люди, його чиновники, ним набрані на роботу, вольготно себе почували, мали на скрепочки, на все інше. Тобто він за це відповідає. І це, в принципі, тут питання, чи не поставить нефінансування оцих утримання органів місцевого самоврядування, да? Чи не поставить під загрозу повне функціонування, належне, якісне функціонування всього державного чиновницького апарату в міській ратуші, як він про це і говорить, і завтра скаже, повірте, однозначно. Отже, Остапе, але якщо ви якісно себе почули, що ви сказали, я трансформую для глядачів. Ви чітко сформулювали його виконавчий апарат. Насправді це є чиновники, яким платить громада міста заробітну платню. Це не його чиновник. От є перекривлення. Це психологічна установка, так, яка панує, в принципі, у Львові. Тому ми свідомо так про це говоримо. Тобто він так сприймається. І ці його чиновники сприймають. На превеликий жаль, ось таке є усвідомлення, що ми працюємо, буцімто це є приватне підприємство Садового. Насправді все не зовсім має бути категорично навпаки. Ось у чому є проблематика. Що це я їх взяв на роботу, я їм виплачую. Не спричинить це до колапсу. Не спричинить. З огляду на те, що заробітна платня всім є, механізм утримання є, тобто проблем в діяльності міської господарки не відбудеться. Ні, але якщо у них не буде паперу, скрепочок і там грошей на заправку якогось картриджа в принтері, я ж говорю такі речі, які вони будуть говорити, так? Звісно, то вони скажуть, а на чому нам друкувати там бланки якісь там, а на чому там нам заяви? Розумієте, знайдеться маса причин. Звісна річ, цей бюджет, це такий документ, що його прорахувати до копійки неможливо, тому що завжди є кореляція. Кореляція бюджету, якщо щось звичайно не виходить, з одного забрати, на друге перекинути. Це не є проблема. Проблема в основному, що вони не хочуть це сприймати, рішення представників громади не хочуть цього сприймати, і зараз відбувається механізм саботажу. Я вам розповім, як в мене відбувалися розмови по підрахунку цих коштів з працівниками профільного фінансового управління. Цікаво. Дуже цікаві речі. Я спитаюся, а як ви підраховуєте, чому комусь там, буцімто комусь не вистачає на зарплату? Бо я порахував, що вистачає. Виявляється, за 20 хвилин
з нашої спільної розмови ми знайшли 46 тисяч кошт необов'язкових платежів, які були внесені, скажімо, в розрахунки і доплати чиновникам. Тобто щось можна... За 20 хвилин ми зразу знайшли. Далі ми почали прораховувати інші моменти. Перепрошую. Виявляється, що наші працівники рахують зовсім по-різному. От є кількість там 1325 штатних одиниць, от ми їм 1325 штатних одиниць і нараховуємо індексацію і так далі. Хоча індексація – це також дуже невідома цифра. Цифра, яка корелюється з державним бюджетом. Добре, а ці надбавки до зарплати, вони якраз в тих грошах, які ви хочете освітянам віддати? Це не надбавки, це не обов'язкові. Ну, якісь преміювання. Не обов'язкові платежі. Я хочу нагадати, що нашим... А що я питаю? Тому що якраз преміювання – це є той пряник, який є в Андрія Івановича Садового. І він за рахунок того, що робить 600% до зарплати. Були в нас такі прецеденти, 400-300%. І відповідно вони на голу зарплату жити не звикли, правильно? Не хочеться ж. Ось воно з чому стоїть. Ми сказали, отже, є заробітна платня, є 10% преміальних, які ми можемо виплачувати вам, є так звана 13-та зарплата або один місячний уклад на медичне обстеження, на охорону здоров'я. Це зберігається. Це зберігається. Це все для тих працівників є збережено. От що ми зараз втратилося? Втратилися величезні можливості поїхати у відрядження за кордон, як це бувало. На матч якийсь там, а, звісно, річ. Боксерський чи так. Якийсь. А, чому? А тому, що потім ці кошти, які не використані, дуже легко було перекинути на заробітну платню. Що я ще з'ясував? Виявляється, що в цій стрічці, наприклад, в адміністративно-господарському управлінню є борг перед працівниками 150 тисяч гривень за рішенням суду. Це в тій самій стрічці. І місто має це виплатити. Тобто це висить борг десь? Це висить, тому що неправомірно було звільнено працівника чи працівників, які подали до суду. Виграли ці борги і повинні виплатити. І тепер місто має за некваліфіковану діяльність міських чиновників виплачувати з цих самої стрічки кошти. Оця вся історія, яку ви розказуєте, вона підводить до одного такого, ну, до двох, але я про перший скажу висновок. Стосовно тактики команди Садового. Їм, скажу прямо, по барабану, освітяни і медики, вони можуть поставити свої якби інтереси своїх людей, свого апарату вище інших і просто тупо саботувати. Блокувати. Це означає, коса на камінь йшла, да? Тобто ми будемо до останнього. Що в такому випадку на цей сценарій, який є розвиток подій? Ми мали буде зустрічний позов, чи буде отже, Остапе, я доповідаю. Ми мали вже розмови з керівництвом профспілок освіти і медицини. Вони розробляють свої тактику діяльності в цій галузі. Ми вже впевнені, що є позовні заяви, зокрема від представників освіти і медицини, на рішення виконкому, яке заблокувало передачу цих коштів. Я думаю, що буквально завтра, ми позавтра вже побачимо рішення судів, зокрема там Галицького суду, яке також може виявитися, припустимо, призупинити рішення виконкому щодо скасування цієї поправки. І тому ми сьогодні звернулися до казначейства Львівської області з проханням не приймати жодних документів, які будуть представлені виконавчими органами Львівської міської ради без затвердження сесії Львівської міської ради, щоб не втягнули наше казначейство в незаконні дії. Цей документ сьогодні був зареєстрований, переданий до керівникові, і він знає, щоб будь-які кроки, бо документи первинні, тобто ці затверджений бюджет, є в казначействі. Щоб не було жодних змін, щоб не втягнули державний орган в, скажімо, в порушення закону. Другий висновок, це який він більш глобальний, все-таки напрошується, знову ж таки, ця вся історія, вона показує оцю саму порочність принципу. Звідки взяли, кудись дали. Да? Тобто, в даному випадку взяли б чиновників, так? Ну, не було б чиновників, взяли б житлового господарства, взяли б там будівництво в будівельній сфері. Ну, десь би взяли. Да? Тобто, сам принцип, звідки взяти, він вже поганий, тому що, ну, а чому хтось повинен недоотримати? Да? Тобто, чи ми повинні визнати, що дійсно фактично фінансово-економічний стан Львова є на грані, що він фактично бюджетні свої зобов'язання йому просто стає важко виконувати
І це не є висока політика. Ні, це не висока. Коштів, звісно, річ не вистачає ніколи, ніде. Ні в Лондоні, ні в Нью-Йорку, ні у Львові. Та якось вистачає, чому? Я перепрошую, Остапе. Які видатки? Ну так. Ну, отже, з видатками зрозуміло. Видатки які? Насправді, тобто сам це принцип, рік... звідки взяти, все одно би від когось довелося принцип, забрати. Принцип наступний, що все одно бюджет збалансований, має бути. Це принцип, звідки взяти, кудись дати. Ну, надходження. Надходження є, там, подати, єдиний податок, продаж землі, оренда, приміщення. Ми звідти беремо прибуток, тобто звідти надходження йдуть, і ми його розкидаємо на ті статті, які є передбачені. Зокрема, там, на ремонт, дахи, вулиці і так далі. І, зокрема, на зарплату. Але чому це зараз сталося? Це зараз сталося тому, що, на превеликий жаль, державний бюджет ось так порахований є. І такі цифри були знесені. Така проблема є по всій Україні. І як тепер представники громади вирішать, чи передавати освітянам, чи не передавати? Я розумію, я маю на увазі, тобто, чи не підштовхне цей депутатський корпус дійсно думати більше не про те, від кого забрати і кому дати, да? А більше про те, щоб було більше в кого надходжень забрати. Коштів. Да? Тобто створювати робочі місця, якимось чином пролобійовувати інвестиційну привабливість міста. Остапи, на... Тому що ми ну, добрий рік це якось перекриємо, заберемо там, ну, не кажуть, поскавулять, да, і зміряться, бо також хочуть працювати. Але там 13-й рік, 14-й, там Бог його знає. Так? Тому це питання, це якби не вирішує питання так, залатування дірок. Системно створення більшої бази, скажімо так, надходжень, тобто через створення робочих місць, тут ніхто ще не навіть... Я зрозумів, Остапе, я зразу хочу доповісти. Так, звісно річ, але є частково викривлене бачення, тому що на превеликий жаль, а може й на щастя, депутатський корпус у своїх повноваженнях це є представницька влада. Він представляє громаду. Він не створює робочі місця. Для цього є виконавча гілка влади. Він може сприяти там, ну, тобто ми розуміємо. Сприяти. Да. Отже, це так само, як кабінет міністрів, а не депутат Верховної Ради не створює завод, так? Він тільки, розподіляє кошти, бюджет. Так само і міська рада. Люди працюють на роботі, потім йдуть в міську раду, в комісію чи на зустріч з мешканцями, але вони не створюють робочих місць. Вони можуть допомагати. На прикладі, ми можемо говорити базар-шувар, ми можемо говорити ізоляторна компанія. Тільки тому, що депутати сприяли нові робочі місця, нові зарплати, нове виробництво, додаткове виробництво. Ото, що ми могли змінімізувати бюрократизацію, надати максимальне, швидке. Ці, я таки так на скидку кинув, ці компанії роками не могли отримати можливості. Оце є депутатські повноваження. От вже також в мене вже зовсім вже останнє запитання. А чи не буде, ну, чи не зіткнетеся ви з тим, що фактично ми остаточно закріплюємо таке достатньо зневажливе ставлення до державного службовця, так, до чиновника. Тобто ми говоримо, що вони завідомо там наживаються, завідомо собі там вписують якісь там неспіврозмірні премії і так далі. Тому їх треба завжди брати за шкірку, все їм урізати, хай живуть на голу зарплату, яка є там, скільки там в них, 1500 там, чи, ну, там, чи 2000 гривень. Чи немало такого дійсно, чи не може такого наслідку бути оцієї всієї історії, що дійсно буде принижено статус державного службовця? Навіть якщо їх забагато розвелося. Ну, сорі, вони самі себе не створили. Їм хтось зробив ці робочі місця. Отже, вертаємося до міста Львова. Я малесенька... Хвилинка така буквально... Буквально, так. Та. Отже, ми побачили, чи є до потреби громаді сьогодні аж утримати аж стільки чиновників. В цьому питання, звісно. Так, якщо буде менше чиновників, фонд зарплати не зменшиться. Тобто, він навпаки збільшується на кількість людей. Якщо би садовий сьогодні зменшив чиновників на 200 людей, на 300... Тоді би мали решту більші зарплати. Вони би ефективніше працювали, і вони би отримали за свою роботу тобто, більшу платню. Тобто та сума зарплат ділилася б на меншу кількість, відповідно, більше зарплат. Звісна річ. Ось у цьому і є, напевно, основна проблематика. Не хоче садовий, він настільки роздув свій штат, тому він і не хоче зменшувати. А зменшив би кількість своїх помічників, там, секретарок, напевно, і зарплата в людей би збільшилася. Так, то це лише. Ну, хтось мусив це починати, так? І ця історія, можливо, нас усіх навчить. Дякую вам. Дякую вам, Руслане, за вашу розмову. Дякую за те, що ви цю тему озвучували. Руслан Кошулинський, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Львівській міській раді сьогодні оповів нам всю цю детективну дійсну історію. Дякую вам за те, що ви її дивилися. Дякую вам дуже. Дякую, до побачення. На добраніч.